Нове вогнище африканської чуми виявлено в селі Павшино Мукачівського району. В результаті досліджень на території приватного фермерського господарства у свійських свиней виявлено небезпечний вірус. Все поголів'я свиней у зазначеному фермерському господарстві знищено, а на територію карантину вхід суворо заборонено. В результаті у дворогосподарстві, де було виявлено чуму, знищено все поголів'я свиней. Вбито більше 50 поросят, туші тварин спалено. Картина жахлива, розповідає сільський голова Павшина. Це не лише величезні збитки для родини, а ще й неабияке лихо, яке пережили люди. І у Львові підтвердили, і Київ підтвердив, що дійсно є вірус африканської чуми. Учора було засідання термінове комісії при заступнику голови адміністрації. Було прийнято рішення вже комісійно щодо вилучення цих свиней і знищення їх. Це фактично 52 голів було дійсно знищено. На території дворогосподарства, на місці, де перебували інфіковані тварини, проведені відповідні протиепідемічні заходи. Однак, чи відшкодують родині в повній мірі завдані збитки, невідомо. Точно відомо тільки одне – в Україні не передбачені кошти на такі випадки. Ніхто не думав, що чума завдасть такої шкоди, а в резервному фонді компенсація передбачена тільки на випадок стихійних лих. Комісія від адміністрації, від АПК склали акти, по одну свиню фактично вимірювалися, важилися, складені узагальнені списки. Компенсація, якби так, то це є методика, реально я сказати точно, я це не можу. У двох селах – Павшині та Шенбурні – прийнято рішення про забій усього поголів'я свиней. Фактично обробка буде всіх свинарників. Вони офіційно підлягають знищенню, утилізації, знищенню, вилученню. У Павшині майже у всьому селі налякані чумою люди вирізали свиней. Однак це м'ясо можна використовувати тільки для власних потреб. З людьми проведена робота, тобто люди попередження сказано, що то може бути, чим то може. Хто хотів, фактично свині всі порізали. Люди у то почули, то всі вирізали свині. А у мене була одна, ми зарізали ще позавчора. Позавчора ви зарізали? Велика свиня? Велика була. Велика така, метр десь 70. Угу. Я думаю, у нас, щоб було ризикувати, і стали та зарізали. В Мукачівському районі зоною нагляду вже оголошено 39 населених пунктів. Одна із сіл – Дерцин Мукачівського району. Далі, можливо, щоб свині для себе хоч порізали люди, щоб чим менше осталось в селі. Ми надіємося, що і так не можуть, тому що просяти свиноматки, я то не буду зарізати, 30 кілових теж. Якщо щось вони замечають, аби свинину не їсти, або щось найпередупреждають, аби ветеринарів, або нас. Чума дуже швидко поширюється закарпатськими селами, і жоден господар не захищений від небезпечного вірусу. Сьогодні вже маємо гіркий приклад та величезні збитки.